Доброго дня в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, і ми розпочинаємо наш денний випуск новин. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяли 32 одиниці техніки та 97 чоловік особового складу. Нині проїзд шляхами області для усіх видів транспорту без обмежень. Зі снігових заметів минулої доби вилучено 166 автомобілів. Понад 300 осіб допомогли рятувальники. Деякими ділянками траси М14 Миколаїв-Одеса-Новоазовськ проїзд можливий тільки у реверсному режимі. В обласному центрі діють пункти гарячого харчування та роздачі речей. Соцпрацівники частують безхатченків кашею та чаєм. Є й теплий одяг, який приносять небайдужі миколаївці. Всього таких пунктів 4. І за прогнозами синоптиків, сьогодні, 2 березня, очікується сніг та мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Температура вночі знизиться до 18 градусів. В день трохи потепліше – 1-6 морозу. За весь період надання цієї послуги у нас в пунктах побувало близько 90 осіб. В основному пункти створені для того, щоб надавати і забезпечувати необхідним осіб без визначеного місця проживання, але і перехожі, які мають потребу зігрітися, також можуть завітати до нас. І до новин на сході України. Впродовж минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли позицій українських захисників. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. У секторі бойових дій вороги не припиняють агресію. Загалом за добу зафіксовано 2 прицільні обстріли сил АТО. Втім, жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку противник застосував 82-мм міномети біля Світлодарська та випустив у бік наших позицій 10 мін. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП та гранатометів у районі Пісків. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. За останніми повідомленнями штабу АТО, російсько-окупаційні війська зменшили активність на Приазовському напрямку. Останнє час спокійно, тобто обстрілів по більшому рахунку немає, є такий безпокоючий вогонь. Та українські військові впевнені, спокій оманливий, тож кожної хвилини пильнують, щоб ворог не застав зненацька. Наша задача сейчас, в данное час заключається в основному за наблюдением приближения противника, если замечается, доважується наверх. Ну, в случае, если подозрительне движение, то уже, в общем, можна дати очередь. Українські військові не втрачають оптимізму. Обіцяють, прориву окупантів не допустять. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські спортсмени Олег Науменко і Тетяна Позняк у складі паралімпійської збірної України виступили на етапі Кубку світу з фехтування на візках в угорському Егері. Звідти Тетяна Позняк привезла бронзову медаль. Наша знімальна група побувала на тренуванні призерки. Змагання в угорському Егері були етапом чемпіонату світу. Для нашої збірної, за словами її тренера, вони виявились вдалими. Команда із 14 спортсменів приймала участь в цих соревнованнях. І по итогам соревнований ми привезли одну золоту, 4 серебряних і 3 бронзових медалі. Бронзова призерка Тетяна Позняк займається фехтуванням на візках з 2004 року. Дівчині було 20 років, коли на вулиці її побачив перший тренер і запропонував спробувати себе в цьому виді спорту. Тетяна обрала шпагу і рапіру. А так як я була ще зовсім юною, таким домашнім дитином, мені хотілося по максимуму все спробувати, знати і як-то себе зайняти. Вот. А так як раніше не було так розвито паралімпійський спорт, і якби вибирати було нічого, то есть, я думала, буду пробувати. За словами Тетяни, фехтування стало частиною її життя, інша частина – сім'я. Вдома на спортсменку чекають чоловік і 4-річна донька. Саме для неї фехтувальниця і привозить медалі. Виїжджає муж з дитином, а я на соревнованнях там стараюсь, там доця просить добитися медальки, я доці завжди привожу, стараюсь привезти цю медальку. Вона мені заказує завжди номінал якої медальки, серенька, жовтенька або коричневенька. От в цей раз привезла і коричневенька. За 14 років в спорті Тетяна побувала на багатьох змаганнях. Вона багаторазова чемпіонка світу та Європи, має за плечима досвід участі у 2 паралімпіадах. У вересні нинішнього року фехтувальниця розпочне підготовку до чергових паралімпійських ігор. Надії на спортсменку у тренера великі. Тетяна – одна із лідерів в своєму класі.
Конечно же, от нее мы всегда ждем медалей. Вот, в частности, из 6 стартов прошлого сезона, прошлого года, 2017-го, на 5 она взяла медалі. Із них 3 золотих медалі було. Цей результат приніс фехтувальниці титул «Краща шпажистка року». А поки Тетяна Позняк в перервах між змаганнями посилено тренується і пробує себе у фехтуванні на шаблях. Говорить, що це ще один спосіб самовдосконалення. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Жіночі портрети, барвисті пейзажі та квіткові натюрморти. У перші дні весни для миколаївців відкрилась тематична художня виставка. Серед відвідувачів галереї – поетеса Наталя. Жінка розповідає, постійно слідкує за художніми новинками. У живописі шукає творчого натхнення. Цього разу її найбільше захопили роботи миколаївця Владислава Гур'єва. Це світ і цвіт. Причому цвіт якийсь такий невероятний. Мы в обычной жизни, в нашей серой, мы очень редко видим такой свет. Стараюсь приходить либо на открытие, либо в первые дни, чтобы за время выставки, чтобы вот полностью пропитаться этим всем, потому что без этого жить просто невозможно. Вы знаете, это такая подпитка духовная. В експозиції представлено 39 картин українських художників. Усі роботи живописні й виконані олією. У галереї під весняною темою об'єднали полотна митців з різних куточків країни. Вибирали ми твори українських художників, які би нагадували нам про весну. Натюрморти весняні, дітей, жінок красивих, що теж нагадують весну, пейзажі весняні. Усі представлені полотна належать до приватної колекції миколаївця Вадима Юрлова. Чоловік жартує, робоча назва експозиції – «Родзинки з хліба». Для того, щоб привітати жінок зі святом весни, обрав найкращі картини. Свої чувства, любов, цвіти, емоції, ну і, звісно, сумасшедшу радість. Радість житті, радість любові, радість ніжності. Просто, глядя на ці картини, хочеться жити. Жить и улыбаться. И вот эти улыбки, которые оставят здесь посетители, это лучшая награда для всех нас, кто организовал эту выставку. Художня галерея знаходиться на території Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І безкоштовно відвідати її можуть усі охочі. Вона знаходиться прямо біля входу, і сюди приходять велика кількість людей, які не тільки є студентами, співробітниками університету. Сюди приводять школярів зі школ, тому що галерея вона безкоштовна, і тут можна постійно бачити нові роботи. Сюди приводять студентів інших вузів. Виставка «Кольори весняного настрою» триватиме до 1 квітня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Зустрічали весну і у будинку художника. Там відкрилась виставка робіт миколаївських митців до 8 березня. Кожна картина присвячена весні та жіночності. Весняні пейзажі, яскраві натюрморти, жіночі портрети. На виставці представлено більш ніж 50 робіт 20 авторів. Організатори заходу кажуть, якщо не на вулиці, то хоча б у серцях миколаївців завдяки мистецтву пануватиме весна. Перший день весни ми зустрічаємо перший день такої настоящої зими, якої цього року і не було. Ну, надію, що цією виставкою, цим темпераментом і цим колоритом картин, на яких зображені квіти, жіноча врода, ми поможемо природі, поможемо весні скоріше прийти в Миколаїв, в наші края, прогонимо подальшу зиму. Серед картин, представлених на виставці, окреме місце займають 5 робіт Юрія Гуменного. На усіх художник зобразив жінок. Каже, захоплюється їхньою красою та вбачає в них щось святе. Знаєте, мені так кажеться, що жінка – це як Богоматір. Не було б її, не було б, напевно, і світу. От. І перед нею треба не тільки знімати капелюха, а низько кланятися. Через негоду організатор вирішив перенести офіційне відкриття виставки на 7 березня. Проте миколаївці вже зараз мають можливість відвідати галерею та насолодитися весняною атмосферою. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 з Наталією Якобсоною. Я бажаю вам гарного дня.